Вітаю! Всім доброго здоров'я! Пропоную пісний рецепт супу з грибів та різних видів бобових. Як відомо, бобові дуже корисні і широко використовуються в рецептах для харчування. Вони мають багато сортів і різновидів. Наприклад, маємо дуже різнобарвні сорти квасолі, які відрізняються як за кольором, розміром квасолі, так і за смаком. В цьому рецепті супу пропонується застосувати декілька різних видів квасолі і додати зелений горошок. Це дозволяє збагатити смак і робить суп яскравим, кольоровим за рахунок різних кольорів бобових. За рецептом потрібні гриби, будь-які. У мене це гриби ерінги. Можна використати печериці або будь-які сушені гриби. Сушені гриби напередодні замочити в воді. Також потрібна цибуля, морква, картопля. Картопля не обов'язково, якщо ви її не полюбляєте, її можна не залучати. В цьому рецепті смак супу будуть формувати саме різні види квасолі і зеленого горошку. Квасолю заздалегідь залити водою, потримати від 3 до 8 годин у воді і далі злити воду, освіжити, залити нову воду і відварити. Кожний сорт квасолі відварити окремо. Також до рецепту потрібен зелений горошок, у мене це заморожений, можна взяти консервований. Зелень, кропу, петрушки, сіль, перець і приправи за смаком. Гриби порізати і відправити на гарячу пательню тушкуватися. Я тушкую гриби зразу в кастрюлі, в якій буду готувати суп, так як кастрюля у мене з товстим дном і там воно гарно протушковується. Якщо такої кастрюлі немає, то краще протушкувати гриби на пательні. Тушкувати їх потрібно на олії, 2-3 столові ложки олії додати, періодично змішувати і тушкувати на протязі 10 хвилин. За цей час порізати цибулю і моркву. Цибулю з морквою додати до грибів, гарно все змішати і продовжити тушкувати ще 2-3 хвилини. Питання щодо черговості тушкування. Для цибулі, якщо б ми її додали на початку разом з грибами, 10 хвилин тушкування забагато, вона вже згорить і буде не смачна в супі, тому їй достатньо пасируватися 2-3 хвилинки. Для грибів 2-3 хвилинки це замало, їм треба 10-15, тому така черговість тушкування. Далі почистити, порізати картоплю, якщо ви її плануєте додати в цьому рецепті. Повторюсь, цей рецепт супу можна варити без картоплі, він теж буде смачний. В тушковані гриби, цибулю і моркву заливаємо в воду, додаємо картоплю, солимо, перчимо, додаємо лаврове листя і перець чорний горошком, закриваємо кришку, доводимо до кипіння і на маленькому кипінні готуємо до повної готовності картоплі. Якщо картоплю не додавали, то варимо 15-20 хвилин. Далі додаємо зелений горошок, зелень, кропу, петрушки і всі види звареної квасолі, яку ми запланували додати до цього супу. Закриваємо кришку і на маленькому кипінні тримаємо ще 2-3 хвилини. Далі знімаємо з вогню і даємо настоятись 20-30 хвилин. От такий у нас гарний, кольоровий, різнобарвний суп виходить і дуже смачний, багатогранний і за смаком. Всім смачного, шануймося, тримаймося!